зараз ще одну нову спробую. Як? Збивочку, ну то слухай, ну переважно сходимо на 10. Два так, ти вступаєш, і я вступаю. Як зветься? А то ж не знаю, що на Ютубі писати. Це... Це... Чого це написати? Це ірландська п'єса. Це ірландська п'єса. Що? Я не знаю назви. Ну от щось знайшли, нам сподобалось. Ага. Ну, а то мені якось деколи ідентифікувати тяжко. Не знайду, то ми називаємо п'єски шведські, там любі всі своїми якимись, які нам подобаються. Ну, Світло, сонячна. Ну, понятно. Так само і в Санкт-Петербурзі роблять музиканти теж. Вони не називають тими, да, складними шведськими назвами.